Підприємці проти подвійних стандартів. Мітинг під такою назвою пройшов поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації. Керманичу регіону фопівці передали резолюцію, якій сформулювали свої вимоги до влади країни. Вони мало чим відрізняються від попередніх. Не відправляти на карантин вибірково та тимчасово відмінити касові апарати. Подробиці далі в сюжеті. Понад сотня приватних підприємців Дніпропетровщини зібралися під стінами облдержадміністрації. Фопівці приїхали з різних міст регіону, таким чином хочуть привернути увагу до численних проблем, які мають після кількох локдаунів. Ще один, кажуть, просто не переживуть, бо вже зараз мають численні борги. Зінаїда Попова розповідає, уперше за останні 20 років боїться, що не втримає бізнес. Таке відчуття складається, що держава бореться зі своїми підприємцями. Це ті люди, які здорові, середньої возрастної прослойки, і які готові забезпечити робочі місця не тільки собі, ну і людям, які устраюються к ним на роботу. А ось Тетяна 7 років тому разом з дитиною переїхала до Дніпра з Донецька і з собою мала одну валізу. Подолала чимало проблем та перешкод, аби відкрити маленьку крамницю, де продає шпалери. Але зараз фінансовий стан складний, а черговий локдаун практично на порозі. На мітинг жінка приїхала з Верхньодніпровська і разом з іншими підприємцями підписала резолюцію до керівництва країни. Усі фопівці як один прохають державної підтримки. Мені просто нет продаж. Ребята, это какой-то кошмар. Их и раньше не то, чтобы много было. Сейчас вот у меня в марте одна продажа. Сегодня, на секундочку, 19 число. У меня аренда, у меня налоги, у меня коммунальные платежи, у меня аренда квартиры, у меня 11-летний ребенок. Ще один локдаун, я просто закриваюся, їду Польщу на клубнику. Подібні мітинги сьогодні пройшли в різних регіонах України. Скрізь підприємці підписали резолюцію. Там 9 вимог. Створити при президентові України консультативно-дорадчий орган. Запровадити мораторій на усі види перевірок. Усунути корупцію та в умовах епідемії. Забезпечити усім рівні можливості для роботи. Кожний локдаун для нас мінус якогось кількості підприємців. Ми боремося за своє существування і ми просимо не вводить именно избирательный локдаун, когда большой бизнес работает, а маленький закрывается. Керманичі області кажуть, вже є робоча група, до якої входять фопівці. Вона регулярно вносить пропозиції щодо вдосконалення законодавства. Це дійсно реальні фопівці, які працюють і у яких є реальні проблеми. Вони надають свої пропозиції, ми їх опрацьовуємо. Ці пропозиції, відповідно, ми направляємо і в міністерство, і в Кабінет міністрів, і в Верховну Раду для того, щоб підготували відповідні зміни до законодавства. Та поки ініціативи та вимоги підприємців блукають провладними кабінетами, мікробізнес в Україні ледь зводить кінці з кінцями. Підприємці Дніпропетровщини кажуть, за їхніми даними, через карантин закрився кожен третій ФОП. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».